У Бухаресті завершився триденний міжнародний фестиваль живих скульптур. Проби демонструвати своє вміння до столиці Румунії з'їхалося понад 40 місцевих акторів, гості з Великої Британії та Нідерландів. Вуличні митці стверджують, їхня робота – це можливість заробити людям приємне. Багато людей знайомі з нашим мистецтвом, проте багато хто сприймає нас за жебраків. Термін «жебратство» занадто різкий, я вважаю. Ми дійсно намагаємось заробити гроші, проте для нас головне – створити видовище.